загинула від снайперської кулі. 36-річна Ярослава Неконенко служила у бригаді охорони Генерального штабу. На передову її відправили тимчасово з Києва. Українська військова родом з Миргорода на Полтавщині. Спочатку була волонтеркою, а потім, як і батько, нині загиблий ветеран АТО, пішла до Збройних сил. У жінки залишилася 13-річна донька. Минулої доби на Донбасі загинули двоє армійців, четверо отримали поранення. Загалом, за даними штабу операції об'єднаних сил, противник за минулу добу 26 разів порушив режим тиші.